приймали важливі рішення, дискутували та обговорювали. У вівторок, 23 січня, мешканці м'ятнодослідної станції разом із керівництвом міста та компетентними спеціалістами взяли участь у громадських слуханнях. На порядку денному – затвердження проєктів детальних планів територій садибних забудов, що призначені для учасників АТО. Розподілу підлягають два масиви – один прилеглий до вулиці Вавілова, інший – до вулиці Партизанської. По вулиці Вавілова розміщено 49 ділянок, призначених для виділення учасникам АТО, по Партизанській – 14. Майже одноголосно мешканці мікрорайону підтримали розроблені плани, тож на черзі наступні етапи цієї процедури. Далі будуть прийматися відповідні рішення виконкому міської ради, а тоді відбудеться процедура жеребкування за ініціативою, скажімо так, і міської ради, і учасників АТО, як ми це робили і раніше. Тобто нам потрібно буде всім зібратися, будуть озвучені, я так думаю, що це повинні бути загальні збори учасників АТО, будуть озвучені рішення, які сьогодні приймались, ті зауваження, пропозиції, які сьогодні приймаєш, і тоді відпрацьовується спільне рішення, відповідно до якого відбудеться процедура жеребкування і далі вже прийняття рішень міської ради конкретно по кожній особі. Наразі більше 200 учасників АТО претендують на отримання землі. Крім того, під час громадських слухань протокольно затвердили, що на отримання земельних ділянок в зазначеному місці також претендують представники пільгової категорії учасників бойових дій, які використовують розподілену землю за господарським призначенням.